хочу вам сказати декілька слів, що сьогодні в нас мав пройти такий конкурс під назвою «Гойний Бойко». Конкурс, на жаль, не відбувся через те, що учасників ми, ну, ніхто не захотів брати участь в такому гарному конкурсі. Але наші сусіди, справжні бойки, Старосамбірський район, привезли сюди одного учасника. Я думаю, ми його можемо поаплодувати. Він нас автоматично стає гойним бойком. На другий раз на сьомих фестинах більше чоловіки наші збираємося силами і виходимо на конкурс. А зараз я хочу привітати пана Михайла. Все, що файно і нормально, є кому співати. А мені ще залишили виступальні концентрати. Тут всякого звучить, але бракує коломийки. Тому я мушу повісти, що коломийки є не хіба старі, а є й новітні. Тому новітні коломийки. Поки хлопці поскладають свої струменти, я вам нагадаю, що їхав німець мерседесом через Львів на Турку. Бойки ріжуть коломийку, а той хоче мурку. А за німцем два французи на зеленім пежу. Поки ті пішли під межу, я в пежу полежу. Ну а турок продав курок і купив Субару. Меже бойки як заїхав до першого бару. А до другого вже мусів доходити пішки. Бо ті бойки приладнали до Субару ніжки. Їдуть в Турку з Будапешта, їдуть з Барселони. Вже би їхали із Донецька, ня їх Бог борони. Ще чуть-чуть. Продали мене російцям за нафтицистерну. Я їм трошки поспіваю і назад сіверну. Попри нафту ще дві вишки, що стоять над газом. Хоч би трошечки в кишені, украду з нафтою разом. Сяду в електричку, припензлюю в турку і вкраду на ринку свіжу вмерлу курку. Зайду у школу, у музичний кабінет. Де крім нот прижилися цукерки і паштет. Щастя, здоров'я Турції! Тих коломийок ще би було повно, якби хлопці вже не настроїли свої бандури. Але вони вже зараз будуть грати, тому я вже буду, напевно, то кіно кінчати. Але мушу так оповісти, що десь так во фестини, напевно, 13-ті фестини, в голові вже буде менше мозку, ніж у писку слини, а я чи ночі схочу приїхати в турку, от тоді я вам заспіваю бойковиту мурку, мурка, дівчисько з Ільника, глянь на мого мобільника, ой. Але то буде потім. А зараз свято продовжується. Дякую. Ось такий він справжній гойний бойко. Дорогі турківчани, хлопців, котрих ви бачите зараз на цій сцені, ви, напевно, всі добре знаєте. Це прекрасні музиканти, талановиті хлопці, компанійські, заводні, танцювальні, співальні, музикальні. Зустрічайте! Для вас сьогодні фольк-гурт «Спас». Керівник колективу Іван Ільків. Оплески, ваші оплески! Повернуся, ви до чужого.
село. Бамцю, що я бамцю, запам'ятає. Бамцю, що я бамцю, запам'ятає. Я буде бити, не буде любити, що ти згадає. Я буде бити, не буде любити, що ти згадає. Вітай мене, мамо, за кого я хочу. Вітай мене, мамо, за кого я хочу. Я буде бити, не буде любити, нікому не скажу. Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, Турка, добрий вечір, шості всесвітні Бойківські фестири. Вас радо вітає на сцені новоспечений славний гурт, якого знають в Сербії, в Німеччині, в Польщі, в Фінляндії, в Україні. Фольк-гурт «Спас»! Художній керівник ваш земляк Іван Ількіїв. Шановні друзі, ми щиро-щиро вас вітаємо з святами. Дівчина рівчина молода, гей-гей-га, рухака, дівчина рівчина молода.
вона багатає, а я бідний. Гей, гей, га, лукака, дівчина, дівчина мала. Гей, гей, га, лукака, дівчина, дівчина мала. Утопитися з тої злості, а вода холодна, я ловить кості. Гей, гей, га, лукака, дівчина, дівчина мала. Гей, гей, га, лукака, дівчина, дівчина мала. Я про ту дівчину вже не думаю, бо я вже у Турці не купаю. Гей, гей, га, лукака, дівчина, дівчина мала. Танцювати!
Величенька, невеличенька, скучу перескочу. Вітай же мене, моя матінко, за кого я скочу.
тихо падає світ наш росі, скільки веселі дні. Я шукав твої очі коси, скільки веселі дні, скільки веселі дні. Я шукав твої очі коси, скільки веселі дні, скільки веселі дні. Я шукав свято продовжується і танцюємо разом! світить, що ми аж, світа Божого не бачимо. Світа Божого не бачимо. І так знову для вас фольгурт «Спас». Вас не чути, турка? Турка, вас не чути?
А сонь по синьому морю, і місяць за хмар вигляда. Ти рвалась, голубко, від мене локати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене локати, а я все тебе не пускав. Thank you.
почути ваших оплесків. Ще раз вам міцного здоров'я, щастя вам, добра, тепла, злагоди, Божого благословення, миру і всіх-всіх гараздів. Найсвітніше в нашому житті – це є наші батьки. Шановні батьки, для вас! З вами вшануємо пам'ять героїв, героїв Майдану і героїв війни, яких, на жаль,
вже немає. Схилімо голови перед героями. Життя.
нації. Гурт з вас, області. Ви знаєте, вже понад 50 років Україну бентежить ще одна проблема. Проблема заробітчанства. Мільйони наших українців зараз по світах, немало наших друзів зараз по світах на заробітках. Мій добрий товариш пісняр Степан Галяварда присвятив одну з своїх пісень нашим заробітчанам. І так для вас я повертаю! Слові моя земля свята, бракові тиші голубі, сні вечорові, там що на злих світуть жасмини і муски, там сіне літо в небі жай вірне змовкає, там оживають всі бабусині казки. Грішного святий і повернутися на вік до рідки раду, але чуші мене вже звабили світи, і не з батьківської криниці п'ю я воду, як чуті зони мене коні дай раз, що не думку чую зайну знайому, душа волгому стремляться на раз. А зараз до вашої уваги пісня-легенда, пісня, яку співали наші діди, пісня, яку співали наші батьки, пісня, яку співаємо ми, співають наші діти, співають наші внуки. І зараз разом з нами буде співати ціла Турківщина. Поїхали разом з гуртом «Спас». Thank you.
щасливі, сумнівої, щасливі. Щиро дякуємо.